Якщо ви це бачите, календар смерті тепер у ваших руках. Дотримуйтесь правил. Сюрприз! Як ти тут опинилась? З днем народження. Що це за штука? Дотримуйся всіх правил аж до останнього дня, інакше я тебе вб'ю. Пам'ятай, як з'їси одну, то мусиш з'їсти всі. Тоді сказав Ісус розслабленому: «Встань і йди». Оближ цей календар, він тебе з розуму зведе. Ти ще п'єш свої ліки від галюцинацій? Хочу ходити. Хочу ходити. З днем народження. Припини ковтати ту гидоту. Цей календар вимагатиме ще більше жертв. Помиратимуть інші люди. Сьогодні вночі даси мені спокій. Календар смерті. Скоро у кіно.